Щурячі випорожнення та сліди отрути. На Кіровоградщині через антисанітарію ледь не потруїлися учні. Численні порушення у харчоблоці шкільної їдальні виявили фахівці Держпродспоживслужби. Під час ревізії на підлозі перевіряльники знайшли послід гризунів. Також на кухні зберігалися брудні вазони для кімнатних квітів, порожні пляшки та бляшанки з-під фарби. Крім того, комісія зафіксувала порушення температурного режиму при зберіганні м'яса. За результатами перевірки керівникові школи винесли припис, роботу харчоблоку тимчасово призупинили. Усунути всі порушення адміністрація школи має протягом 10 днів. Якщо фіксуємо, що вимоги припису не були виконані, порушення не були усунуті, тоді застосовуються штрафні санкції за невиконання припису. На сьогодні це сума 8 мінімальних заробітних плат для юридичних осіб, тобто близько 48 тисяч гривень.